Двомісячне немовля із діагнозом кашлюк нині перебуває у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької інфекційної лікарні, каже завідувач цього відділення Валентин Бавровський. Розповідає про симптоми, з якими кілька днів тому дитина поступила до їхнього відділення. Стан на сьогоднішній день в неї з покращенням. Задишка, кашель, надсадний з приступами, репризами і приступи апної. Менші приступи кашлю, немає такої дихальної недостатності. Уже практично обходиться без подачі кисню. Зі слів лікарки-інфекціоністки Оксани Сторожук, діагноз кашлюк поставили і матері хлопчика. Була хвора мама, і мама кашляла. І, скоріше всього, це явилось причиною інфікування дитини. Клінічно це картина кашлюка, тому що є загальне підвищення лейкоцитоз виражений, є приступи характерні. За весь минулий рік у лікарні двічі діагностували кашлюк. За перших 3 місяці цього року – у 9, розповідає Оксана Сторожук. З них одна доросла людина, 7 дітей і 9-та дитина, як це не сумно, в місячному віці з діагнозом кашлюк померла. Якщо кашель не проходить 5-7 днів і він посилюється, слід обов'язково звернутися до лікаря, каже Оксана Сторожук. Кашлюк, розповідає, небезпечне гостре інфекційне захворювання, яке характеризується приступами кашлю, які супроводжуються репризами, апноє, блюванням. І найбільш небезпечна ця хвороба для дітей першого року життя. Коли йдуть апноє, зупинка дихання, йде гіпоксія головного мозку, недополучає кисню, а для маленької дитини, в якої формується нервова система, це дуже небезпечно. Епідситуація з кашлюком погіршилась як в Україні, так і на Хмельниччині, каже лікарка-епідеміологиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Лариса Калінер. Ріст захворюваності розпочався з грудня 2023 року. Тоді було зареєстровано 5 випадків інфекції, і це практично майже половина всіх випадків, які були в 2023 році. Їх було 11, а в грудні 5. В січні 6 випадків, в лютому 3 випадки і в березні 12 випадків. За словами Лариси Калінер, у першому кварталі цього року в області зафіксували 21 випадок кашлюка, за перший квартал минулого – 1. Для інфекційних захворювань характерна періодичність, каже лікарка-епідеміологиня. Для кашлюка це 4 роки. Попередній підйом захворюваності в нас в області реєструвався у 2019 році, тоді на кашлюк перехворіло 104 особи. У 2020 році вже було 13 випадків, у 2021-му, в 2022-му – жодного випадку. Найкращий захист від кашлюку – профілактичні щеплення, каже заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталя Ткачук. Діткам від кашлюку на сьогоднішній день роблять 4 рази щеплення. До 2 років дитинка повинна отримати повний комплекс щеплень. Потрібно 95% як мінімум рівень щеплення, щоб був. А ми маємо 86,3% щеплень до року дітей від кашлюку. Якщо брати дітей старших 18 місяців, це вже 76%. Тенденція в цьому році зберігається, така ж сама, як і минулий рік. За словами Лариси Калінер, з 21 людини, яка цього року захворіла на кашлюк, 6 мали щеплення від цієї хвороби. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Оксана Євтухова. Суспільне новини. Хмельницький.